Приветствую всех на нашем канале «Вокруг водойомов, навколо водойм». Ну что, сегодня будем испытывать нашу мастирочку гороховую, яку мы робили на видео, я вам показывал мои эксперименты. О, ось вона, ця мастирочка. Вона уже в холодильнику, щоб ви понимали, пролежала 3 дня. После того, як я зробив на том видео. Отличный запах. Куркума. Горох. Та ти що, так, красота. Побачимо, як цю красоту, а це не рибка. В общем, дивіться, я в таких зарослях камиша. О, там мій велосипед стоїть. Трошки далі. О. І таке містечко. Ось я удочку вже розмотав. Будемо ловити на одну удочку. Значить, леска у мене тут, друзі. Я леску, кстати, поміняв. У мене леска тут 0,16. Розрив 2 кілограма. Чи я поставив 0,16, бо у мене 0,28. Поставив 0,16, тому що вітер справа. І плюс ще невелике течення. І коли вона товста леска, воно на велика парусність, і воно починає тягнути. Навіть 3 грама грузик у мене там, поплавок у мене 2 грамове, а грузика 3 грама. І при леске 0,28 у мене тягнуло. О, я поставив 0,16. На карася, в принципі, це достатньо. Ну, звісно, якщо почекується коротко, то думаю, вряд ли я що достану. Ну, це таке, 50 на 50. Ми сьогодні будемо іспитувати нашу мастирочку, як воно відреагує. Я вже тут глибину поміряв, 8 метрів від берега у нас глибина, 1,60 м, 1,70 м, десь так. Кашу я теж кидав. Ось ось кашка, кілечко. Не буду зараз, я вже кинув дві жменьки кашки. Тут пшено, макуха і чесник. Це мені дав підписчик, ну не оцей маленький кулечок, мені здоровий дав, він був на рибалці, каже, забери, каже, бо в мене пропаде. А у мене все ж ход іде, нічого не пропадає. О. В общем, брав ще з собою, ну, завжди з собою беру маночку з чесничком, завжди на всякий случай вожу. Ну, будемо сьогодні ловити на мастерочку, тим більше при вітрі, і воно тягне, якщо поплавочок, то на манку взагалі тяжело буде ловити. Навіть саме течення, воно буде манку слизувати з крючка. Ну і риба теж слиже. Малейші поплавки. На манку треба ловити так, що малейші поклювочку треба бачити. На манку дуже тяжело ловити. На мастирку теж по-своєобразному, воно теж не так легко. Тому що, допустимо, якщо повністю поплавок положить, це може таке бути, що вже нічого на крючку нема. Тут теж треба вміти ловити. Так, ну що, давайте забрасувати, пробувати. Да, и опять же, хочу поблагодарить наших подписчиков за помощь. Сейчас снимаю на камеру Panasonic и на бомбовый аккумулятор, что мы купили, подписчики надонатили, и мы купили бомбовый аккумулятор. Там времени съемки, беспрерывной съемки, 3,5 часа. 3,5 беспрерывной съемки, это огонь. Так, ну что, забрасываем. Так что... Велике їм спасибо. В принципі, треба би, звісно, і на екшн-камеру акумулятори поміняти, тому що вони теж єлі дишуть. Ну, про я буду оставляти в коментарях під відео, закріплять реквізити. Пожелання, друзі, соберемо і на акумулятор, на екшн-камеру. Бо на екшн-камеру хорошо і щуку ловить теж. Так краще, на Panasonic її поставив, де стоїть. А екшн-камеру на груді поцепив і від першого ліця. Все воно должно бути у блогера.
Опа. Есть. Ты дивись, прошло минут 5. 5 минут. І поклюв, і положив так різко. О, який ладошечний нездоровий. Ну, взяв на мастирочку, отлично взяв. Кашу я кинув минут 15 назад, я тільки приїхав, я одразу її кинув, навіть і не знімав. По-бистрому. Отлично, отлично, так. Руки. В слізі і не можу. Ладно, зараз поцеплю вже як є. Отлично держиться мастирочка. От так. От такий кусочок буде. На тряпочку зараз достати, руки витирати. Давай. Опа, сдал. Ух ты! Ну давай. Ух ты! Ого, крупняк! Крупняк який, ух! Взял так як оту реально крупняк. Потопив, потягнув, відпускаємо. Та йо-моё, опять немає. Ого, ніфіга зі, от это да! Ух! Яка красавица! Транюха! Це ж надо! Утопила поплавок повністю. Красиво! Як кажуть, зачетная! А, мастирочка, якій понравилась теж. Хорошо. Давай ми і від плотви такої не відкажемося. Ти ще на річці сексагон. Така плотва. Це рідкость. Ох би удочку подлінней би. Ох. Ну давай. Латушечный.
І... Хорошенький. Шарічек раз і готово. Да, була б 6-метрова або 7, думаю, було б, наверное, б лучше. Мог би далі чуть кидати. О. Бо води мало, вода упала. О. Він чуть-чуть туди ближе до середини річки. І... О, хорошенький кабанчик. Опа. Хорошенький кабанець попався. Куди ти? О. Нездоровий такий ладушний. Ну, красиво вложив. Ушов. Да. Правда, мелковатий. Ну, все равно трошки обідно. Іди сюди. Хороший. Кабанець попався. Гарний. Іди сюди. Ах, потопив-то як, а? Нездоровий такий карасик. Ладошечка. Ну, ё-моё, так приподнял красиво.
От тобі і ку-ку. Спустився. Думаю, так резко. Так, де моя накидка? Ну, накидочка. І перестав. Да. Інтересно. О, опять пустився. Тиба, що твори. Ой, там же треба на велику колонку відкрутити. Намочу. Опять. І кирдик буде їй. Вона хоч і проти дождя в резині, ну все одно. Угу. Джигіт. Оце джигіт. Ох і довго морив. Довго по нервам бігав. Джигіт який, о? Отпустим цього джигіта, хай росте. Хорошенько попалось дуже. От вичечко. О. Дуже треба, щоб сильно дощ лупанув. Бо якщо дощ як лупане, а я так легенько одіти, не предвіщало сьогодні дождя. Такого дождя це.
іди сюди. Ладошечний. Ох, і вітриган піднявся. Щось мені це дуже не нравиться. Дуже. Я, в принципі, погоду дивився. Ну, бачу, що вітер стояв. Ох. Ну, що там не то. Зараз я гляну прогноз. Бо ви ж самі розумієте. Прогноз міняється за буквально за час. Стояло одне, вже друге. Так, ще разочок закину і посмотрим, що там з погодою. Давай. Ого! Хорошенький. Опять дощ пустився. Я вже со счета збився, скільки він розпускався. І усе. І нема. Так, все, будемо сматуватися, тому що чувствую, що як йохне. Що то аж прозамерз трохи. А як йохне, аж до самих потьомків. Так, давайте глянемо, що ми сьогодні впіймали на нашу мастеричку за 3,5 часа. Я б ще посидів би, ну. Зараз як лине, а в мене ноги. Так. О. О. Ну. Що вам сказати? Ну, кілограмчика до 3. До 3. Десь 2,5. Десь так. Ну, так, мастирочка сработала за 3,5 часа. Різні карасики попадались. І більше з ладошку, і з ладошку, і менше з ладошку. Ну, таких я штучки 4 відпустив. Менше з ладошку. Ну, і, звісно, плотва. Ну, це ураган плотва. Ну, так, це взагалі прелість. Навіть при таких розкладах така погода, по моїй пам'яті, я знаю, що коли вітер, це то дощ іде, то не йде, воно таке моросить. Давлення риба, звичайно, ну, плохо бере, плохо. Ну, на мастирку, як-не-як, ну, ми наловили. Так, друзі, лайкос під відос, коментарі під відео. Хто не бачив, як цю мастиречку я ділав, що я туди бросав, друзі, я з вами ділюсь. От вас тільки лайкос. В благодарочку. Ну, і, звісно, друзі, хто хоче підтримати YouTube-канал фінансово, пожалуйста, я закріпляю реквізити в коментарях під відео. Ну і соберемо на акумулятор, думаю, потихонечку, і на екшн-камеру. Тому що все-таки з першого лиця знімати, воно інтересніше навіть, а якщо щуку ловить, то взагалі бомба. В общем, друзі, всім пока, рибалки не хвоста, не чешуї. Все, буду я сматуватися.